Без застуд. Попри нетипову холоднечу, епідемії ГРВІ у Черкасах поки немає. У цьому черкащан запевнив головний медик міста Олег Стадник. За даними черкаської санепідемслужби, минулого тижня за допомогою до лікарів зі скаргами на застуду звернулося більш ніж 1600 людей. Із них половина – діти. Цьогоріч, констатують фахівці, епідемічний підйом почався на місяць раніше. Втім, бити на сполох поки зарано. Пік застудної напасті традиційно прогнозують на січень-лютий. По показниках госпіталізації в інфекційну лікарню такого сплеску захворюваності із простудними хворобами на даний час поки що немає.